В ефірі рейтинг «Бізнес новин» у мережі інтернет за версією першого ділового. У найближчі тижні в Україні очікується зниження цін на м'ясну продукцію. Про це в ході години питань до уряду заявив прем'єр-міністр України Володимир Гройсман. Підкреслюю, наше з вами завдання в 2018 році почати нарощувати в країні потужності тваринницького комплексу, тваринництва, птахівництва. Сьогодні ми реально серйозний експортер, зазначив прем'єр. Наше завдання досягти і, думаю, в найближчі буквально тижні досягнемо зниження ціни на м'ясопродукти в країні, заявив Гройсман. Як повідомлялося, епідемія чуми свиней, яка вже кілька років бушує в Україні, призвела до скорочення поголів'я свиней, що в свою чергу стало причиною зростання цін на м'ясо і м'ясні вироби. Більш докладно про ситуацію читайте на порталі сьогодні.ua. Оптові ціни на автогаз різко знизилися. Середня ціна автомобільних партій скрапленого вуглеводного газу знизилась на 1850 гривень за тонну до 25 430 гривень за тонну. Про це повідомили в консалтинговій групі А95 за підсумками щоденного моніторингу цін на оптовому ринку. Так, в А95 зазначили, що у четвер, 7 вересня, ресурс на умовах постачання FCA подешевше на 1520 гривень за тонну до 25 430 гривень. Пропозиції з відвантаження з ДПС заявила тільки GT Group. Компанія пропонує ЗВГ з ДПС в Харкові, Івано-Франківську, Полтаві та Черкасах. Як відомо, минулої середи, 30 серпня, президент Петро Порошенко пообіцяв, що ціни на скраплений газ знизяться в другій половині вересня. Корекція цін розпочалася ще 31 серпня. Про це пише портал «Кореспондент». Фонд Держмайна розробив законопроект про приватизацію, в якому пропонує продавати об'єкти по 1 гривні, якщо на них тричі не буде попиту за ринковою вартістю. Про це заявив заступник голови фонду Держмайна Юрій Нікітін. За його словами, законопроект передбачає, якщо на об'єкт тричі немає попиту за ринковою вартістю, визначеною незалежним оцінювачем, він виставляється на продаж за 1 гривню. Також він підкреслив, що в залежності від галузей можуть бути особливості, але вони повинні регулюватися не окремими законами, а рішеннями суду як органу, уповноваженого управляти об'єктами держмайна. Більш докладну інформацію можна знайти на бізнесовому порталі «Нове время».